Слава нації, шановне панство! Наша сьогоднішня розмова про освіту. Скажіть, будь ласка, напишіть у ваших коментарях, хто з вас має діточок, дітей власних чи внуків, які вчаться за програмою НУШ, тобто нової української школи, яку я давним-давно називаю ЗНУШ, як знищення. Ось, власне, про це ЗНУШ. Ми сьогодні з вами трошки глибше поговоримо, відштовхнувшись від інформації про те, що Сполучені Штати Америки профінансують нам видання підручників для наших чарівних діточок. Цитую, за словами Салівана, фінансування дозволить надрукувати понад 3 мільйони підручників для учнів початкових класів до початку наступного навчального року. Я так зрозуміла, що в певної частини населення України буде неймовірний екстаз, вони впадуть на коліна і будуть дякувати Салівану от за такий добрий жест. Може би краще вони нам повернули ту зброю, яку у нас забрали з огляду на Будапештський меморандум? Може би краще вони нам дали те, що забирали у нас у нульові роки? Пригадуєте, ми спеціальне відео записували, де я аналізувала, скільки ракет Х чи Х полетіло до московитів, і як ми пиляли літачки з огляду на американську програму умиротворення українців? Це один контекст проблеми. А другий контекст проблеми. Ви вірите в те, що чужинець друкуватиме українські підручники, не втручаючись у зміст тих підручників? Ви ще досі такі наївні? Чи ці підручники будуть друкувати з огляду на так звану антидискримінаційну експертизу, яку запровадив Сережа Квіт? А антидискримінаційна експертиза – це насправді заведення у школи ідеології ЛГБТ. Я тішуся, що того року представники правих сил дали гідну відсіч ось тим людям, чи як їх назвати, які вирішили в час війни походити собі хрещатиком і показати свої глибоко внутрішні сексуальні проблеми. Отже, я не дуже з того тішуся. Тому що я не вірю в те, щоб хтось просто, хоч яка країна, друкував нам підручники. А далі написано так. Ці підручники будуть виготовлені в Україні та доставлені у понад 12 тисяч шкіл по всій країні. Як тут ще не намалювали якісь кульки рожеві, жовті і ще якісь. Ми, напевно, мали би аплодувати. Мені це нагадало якісь брежнівські времена. От відрапортували, і ми маємо ниць впасти на коліна. О, новий господар знайшовся. Радник Байдена з Нацбезпеки уточнив, що такий крок покликаний підтримати українське книговидавництво після того, що Росія зруйнувала друкарню «Фактор друку» Харкові, одну з найбільших у Європі. А може ви дасте нам ракети, які ви нам забрали, якими ми будемо гатити по Московії так, що з Московії нічого не прилетить на Харків? І не розбомбить друкарні. Так ви маєте проблему з причиною і наслідком. Ви хочете лікувати наслідок і залишати причину? Ви надрукуєте тепер ці підручники для наших дітей, а московити далі будуть розбомблювати Харківщину, де колись була найбільша друкарня. Де тут логіка? Ніяк не можу цієї логіки побачити. Далі, харківські друкарні виробляють значний відсоток усіх книжок в Україні, включно з підручниками для українських дітей, наносячи удари по цих друкарнях, нанести можна хіба подарунків комусь. Удари завдають. Ми не дозволимо Росії досягти успіху, підкреслив Саліван. Я би тут поставила кому і додала, і Леонід, як він там, Леонід Брежнєв також. Ну як можна ось це писати і в це в якийсь спосіб вірити? Але мені здається, що це, власне, і є основою цієї НУШ, яку запровадила в освіту тодішній міністр освіти на прізвище Грінєвіч. Тепер вона стала проректором, а не проректоркою, тому що кваліфікація і статі зовсім між собою не корелюються. Так от вона стала проректором Харківського вишу якогось там, не знаю якого. І що вона сказала на освітньому фестивалі «Вчителі майбутнього»? Я взагалі, коли читаю «Інститут майбутнього», «Вчителі майбутнього», «Стратегія майбутнього», я розумію, що це говорять ці люди, які не вміють дати ради теперішньому. Вони нічого не можуть зробити сьогодні. Тому вони нам малюють ефемерні картини майбутнього.
Реально, ті, які програли сьогоднішній день, говорять про майбутнє. Не говорять про майбутнє ті, які розуміють, що все залежить від того, що я роблю сьогодні. Тому що завтрашній день – це наслідок моєї сьогоднішньої праці. Тому я до таких назв вчителі майбутнього ставлюся ще з більшим скепсисом, ніж як до того, що завтра закінчиться московсько-українська війна, якщо у нас таким способом буде влада далі керувати. Так от, навіть ця жінка, яка запровадила оцю знуш, забравши цю модель фінську, я не розумію, в нас нема своєї моделі, в нас нема своїх педагогів, в нас нема своєї етнодидактики, в нас нема своєї етнопедагогіки, в нас нема своєї історії педагогіки, що ми це все маємо брати у чужих. Ні, в нас нема гідності, в нас нема честі, в нас нема національної свідомості, тому ми все тупо беремо в чужинця і абсолютно із тріском програємо. Тому що це рослини, які не переживаються на нашому ґрунті. Тому що це рослини, які не лягають на менталітет ні батьків, ні дітей. А школа, яка існує, вона існує не тільки для дітей, вона існує в першу чергу для батьків. Бо якщо батьки не будуть працювати зі своїми дітьми, то вчитель не зможе з ними дати ради. Тому навіть сама оця Гріневич, яка завела нам цю модель освіти, запозичивши у фінів, сказала дуже красиву річ, що 45% вчителів молодці, я тисну їм руку, 45% вчителів не можуть пояснити, у чому суть реформи НУШ. Народ, ви уявляєте, 45% вчителів не можуть пояснити, що з ними роблять від 2015 року. І як це пояснює авторка цієї псевдореформи або знущання з вчителів, знущання з дітей, знущання з батьків? Нехай би вона ці експерименти краще проводила на своєму родинному колі, а не на усій країні. Каже, те, що 45% не можуть пояснити суть реформи НУШ, це дуже тривожно. Та ти що? 10 років ти стривожена вже. По-перше, це означає, що навчання від інституцій підвищення кваліфікації не завжди було якісне та суттєве. А хто кого мав вчити? А судді властиво хто? І задля чого вчити? Задля чого навчати того, що не відповідає нашій ментальності, нашій природі? По-друге, очевидно, що в наших школах імітується компетентнісне навчання. Люди, ви можете вимовити слово компетентність? Компетентнісне навчання. Мені дуже складно це слово вимовити, тому що компетентнісне навчання – це насправді те, що завжди характерне для будь-якої освіти. Завжди. А що має найосновніше бути характерне для кожної освіти? Зв'язок знань з практичним життям і здатністю знання практично втілити. Це хіба щось нове? Люди, скажіть, будь ласка, це нове? Це споконвіку відома річ. А ці так звані ідеологи з НУШу подають це як велике досягнення, запакувавши це в абсолютно дурний термін компетентності. А тепер подивіться, вони настільки дурні, вони настільки недолугі, що вони не можуть кінці з кінцями зв'язати. І, говорячи про НУШ, тобто про абсолютно оцю поразку, вони знаєте, кого цитують? Вони цитують нашу геніальну Софію Русову. Як би то вам сказати нашу? Софія Русова – це насправді Софія Лінфордс. Вона вийшла заміж за чоловіка, за етнічного московита, який був Русов. Цей Русов закохався в українську культуру, власне, через те, що він співав у хорі Миколи Лисенка. Так от ця Лінфордс взяла його прізвище і стала Русова. І вивчила українську мову. Оскільки вона була шведо-француженка, вона бездоганно знала і шведську мову, і французьку мову, і англійську, і німецьку. І вона запровадила, власне, систему національного виховання, наголошуючи на тому, що дитина, увага, жодною мірою у ранньому віці не має вивчати чужі мови, тому що психофізичні можливості дитини обмежені. Щонайменше до 10 років дитина має виховуватися винятково у родинній мові. Це каже шведо-француженка, та людина, яка очолювала відділ національної освіти в часи УНР і в часи директорії. Так от ті, що з НУШ, чомусь покликаються на Софію Русову. Вони нам розповідають, що відкрили велосипед, так? А насправді кажуть, Русова визначила три основні принципи нової школи. Чуєте? Русова. Кінець 19 століття. Так, Русова відійшла, здається, в 40-х роках 20-го століття, якщо я не помилилася. До речі, дуже симпатизувала націоналістам. Русова визначила три основні принципи нової школи.
активність. А що, це не було характерно для інших шкіл? Інші школи казали, що дитина має бути неактивна, ви що, ненормальні якісь? Коли дитина не буде активна, кисень не буде у ній присутній. Індивідуалізація і соціалізація виховання. Боже, які надзвичайно розумні слова. Що таке індивідуалізація? Кожна дитина – це окремий світ. Правильно. Хіба ми це заперечуємо? Далі, якщо ми віддаємо дитину до школи, що це означає? Що вона має навчитися вступати у спілкування з іншими. Це тепер називається соціальна комунікація. Так що ж ви нового в тому знуші пропонуєте, коли ви цитуєте Софію Русову? А Софія Русова, увага, це одна із засновниць національних основ педагогіки, якщо не брати до уваги Григорія Ващенка, якщо не брати до уваги, наприклад, Ушинського, можете подивитися програму «Ген українців» і про одного педагога, і про другого педагога. А далі перегочимо з вами разом. Тобто, ну, треба ж знати, яку вони мету переслідують. Ну, ми ж віддаємо в ці школи своїх дітей, своїх внуків. Ну, треба знати, яка їхня мета, якщо вони взагалі самі знають. Яка мета нушу? Бо мені здається, мета в них одна – покласти гроші в кишеню і здурити фінів. І сказати, що вони щось тут роблять приблизно таке, як фіни. Але фіни хай собі роблять, бо то є їхня новація. Отже, мета нуш. Послухайте, яка мета нуш. Виховати інноватора. Ви хтось доганяєте, хто таке інноватор? Виховати інноватора та громадянина. О, Боже, це щось неймовірно. До цього часу ніхто не виховував громадян. Пригадуєте грецьке прислів'я? Мати, яка народила сина, народила громадянина. Мати, яка народила дівчинку, народила націю. Отже, що тут далі? Чекайте. Виховати інноватора та громадянина, які вміють ухвалювати відповідальні рішення та дотримуються прав людини. От звідки це насмикано, скажіть, будь ласка. Прав людини, а права нації де? Куди полетіли права нації? Про права чоловіка ви нам розповідаєте? Ну, ми знаємо, що таке права чоловіка при Совєтському Союзі. Ви нам пропонуєте ту саму бульбашку, що вже була? Інтернаціоналізм, єдність, як вони там, форма і зміст і так далі. Замість запам'ятовування фактів та понять, учні набуватимуть чого? Чого, ви думаєте, учні набуватимуть? Бо до цього часу вони не набували цього. Вони набуватимуть, люди добрі, мушу це прочитати, компетентностей. Тобто замість того, щоб сказати, навчаючись, учні ставатимуть практиками. Тобто учні будуть практично застосовувати свої знання. Для чого ви засмічуєте українську мову безглуздими, нікому не потрібними словами? Я розумію, для чого. Щоб приховати те, які ви тупі. Оте, що ви, власне, пропонуєте. Тому що це називається тупість, або хитрість, або лукавство, або підступність, або щоденне вбивство українців через ваше знуш. Далі, основні принципи такого підходу. Повага до особистості, довірливі стосунки, позитивне ставлення і доброзичливість. Це що за романтичні пісні тут ви співаєте? Для кого це? Коли на кожному кроці ми маємо цькування у школі. Як же ж зреалізовуєте ви ось ці моральні чесноти, над якими має працювати властиво церква? Ви ж навіть закон про булінг, перепрошую, ухвалили. Бо ви не знайшли клепки в голові, щоб назвати це законом про цькування. Далі, як називають вчителя нуш? А тут, шановне панство, просто вершина. Сучасний вчитель. Тепер послухайте, хто такий сучасний вчитель? Я можу лише поспівчувати тим людям, які ще досі залишаються в школі. Це реально, ну, люди, яких Господь торкнувся своєю долонею і сказав, витримайте то все. Будьте там, бо це ваше покликання. Я візьму це до уваги, коли ви постукаєте у мій рай. То хто такий сучасний вчитель? Кажуть ці від нушу. Це агент змін. Чуєте? Сучасний вчитель – це агент змін. От на кого це розраховано? Це агент змін. А далі ще крутіше. Це т'ютор, це фасилітатор, це модератор, це коуч, це ментор. Ви регочете там? Детальніше проаналізуємо ці ролі. Тепер нам тупим треба пояснити, що це таке. То, що він агент, ми вже зрозуміли. Т'ютор, фасилітатор, модератор, коуч, ментор. Тепер тому народові, загнаному просто в клітку, треба якимсь чином засобами української мови explain. Треба засобами української мови explain. What means tutor, фасилітатор, модератор, коуч? Але ж тут треба застосувати українську лексику. І що вони пишуть?
детальніше проаналізуємо ці ролі. Виявляється, це ролі, розумієте? Слухайте, хворі і нещасні істоти – це не роль вчителя. Вчитель – це покликання, а педагог – це покликання. Суть вчителя з огляду на національну педагогіку полягає в тому, щоб віддавати дитині знання і навчити ці знання застосовувати без оцієї пурги слів, яку ви нам пропонуєте. Але щоб ми з вами пороготали до кінця, бо відео у нас сьогодні дуже радісне, то послухайте, що вони кажуть про ролі. Ну, вони ж грають, розумієте? Вони грають баблом, кладуть собі в кишеню, вони ж не живуть. Вони грають нашими дітьми, вони грають нашим майбутнім. Т'ютор, що ж це таке? Після тим, який знак. Особа. Особа. Це прізвище моєї доці тепер. Особа, що веде індивідуальні, а групові заняття із учнями, студентами, а далі пояснюють через українське слово. Наставник. Запитання, придурки. Наше тоді слово т'ютор? Можна вас запитати, хворих на голову? У мене немає іншого способу спілкування з вами. Для чого нам слово т'ютер, якщо ви самі його пояснюєте через слово наставник? Далі, для чого нам слово т'ютер, якщо ви самі його пояснюєте через яке слово, яке нам дуже добре відоме з латинської мови, через слово репетитор? А далі, в абсолютно шизофренічному стилі, ці ідіоти кажуть, у т'ютера інші цілі, інший стиль. І привід для спілкування з учнями. Які в нього інші цілі, крім мети наставника? Який у нього інший привід спілкування з учнями? Які є приводи у вчителя і наставника спілкуватися з учнями, крім того, як навчити дитину застосовувати знання свої на практиці, що обізвано дурним словом компетентності? Шановні вчителі, чому ви проти цього не протестуєте? Чому ви поводите себе як отара у цьому всьому? Чому ви дозволяєте над собою провадити такі експерименти? Далі крутимо педалі. У своїй педагогічній діяльності задовольняє вимоги, пропоновані новою епохою. У нас епоха завжди нова, тому що ми живемо життя один раз. Усвідомлене, може, ми його живемо безконечно, хто його знає. Але усвідомлено ми живемо раз. І застосовувати термін «нова епоха» – це смішно, бо вона весь час нова. Тому вирішальним фактором сучасного вчителя в інноваційному просторі, слухайте, слово ж таке треба вжити, замість в новому просторі, а ще краще в сучасному просторі. Бо що таке сучасний простір? Це тоді, коли ти і простір ідуть в одну ногу. Виступає рівень володіння ним інноваційними педагогічними технологіями, інформаційно-комп'ютерна обізнаність та готовність до пошуково-дослідницької діяльності. А наших дітей що, не вчили пошуково-дослідницької діяльності? А мене що, вчитель фізики не вчив, наприклад, зробити самому дзвінок? Наприклад, ну, електричний струм там в чомусь пустити? Мене не вчив учитель праці чи учителька праці щось пошити, наприклад? Та це були фантастичні уроки праці. І якщо тепер ми вчимо наших дітей роботі над комп'ютерами, то тоді ми вчилися працювати на друкарській машинці. Це не було то саме. Це було абсолютно то саме. Просто форма змінюється, а здатність людини постійно над собою працювати вічна, якщо вона має нормальних наставників, а не т'юторів, менторів, фасилітаторів і які ще там матюк, коучів. Скажіть, будь ласка, як після цього всього 45% вчителів, це найкраща категорія вчителів, можуть пояснити, в чому полягає відмінність НУШу від звичайної школи? Ну як пояснити цю відмінність, коли її насправді абсолютно немає і не існує? А тепер, щоб ми вже з вами зовсім пореготали, тепер я назву шобло. Шобло – це біблійний термін. Шобло, яке зібралося на цьому фестивалі з крутою назвою, тобто людей без майбутнього. Як вони тебе себе там назвали? Вони себе назвали вчителі майбутнього. Та? Це ті, які не дають раду з теперішнім. Значить, назвали вони то, що вони роблять. Вони провели презентацію одноіменного дослідження «Смарт-освіта». Чуєте? Це обов'язково треба назвати смарт-освіта. Вони, напевно, думають, що ми не знаємо, що англійське слово «смарт» відповідає українському «розумний і мудрий». Якщо ці істоти, які представляють так звану НУШ, говорять англо-українським суржиком, то вони забруднюють українську мову. То якщо ви говорите англо-українським суржиком, то яка різниця цього англо-українського суржика від московсько-українського суржика? То кажіть по-московському.
По-московському це буде звучати умная, умное образування. Ви ж це робили усі ці роки. Ви ті самі істоти. Ви інтернаціоналізували цю освіту. Ви заводили русський язик, ви заводили русську літературу. Ви злили русську літературу із зарубіжною, перетворивши зарубіжну літературу в русську літературу. То чого ви тепер брешете і називаєте це смарт-освітою? Хоча насправді це суржик московський, умное образування. Саме там будуть озвучені такі цифри. Те, що 45% не можуть пояснити суть реформи НУШ, це дуже тривожно. Ви можете пояснити суть реформи? Ні, ніхто не може пояснити, бо її нема. Тому що найкраща реформа, люди, знаєте, що це таке? Це каже вам науковець з дуже великим стажем. Найкраща реформа – це заглиблення в те, що ти робиш. Тому що знання бездонні. Тому що межі наших знань щодня віддаляються. І нам тільки здається, що ми знаємо, а ми нічого не знаємо. І якщо буде ось таке усвідомлення, це означатиме, що ми щодня працюватимемо над досконаленням наших знань без формули НУШу, тобто з НУШу. І ось хто зібрався на цій смарт-освіті? Фантастичні істотки. Фантастичні, такий собі Роман Шиян. Той Роман Шиян, який під час московсько-української війни пречудово їздив собі на якісь семінари. Куди, шановне панство? Ні, не до Нью-Йорка. І не до Великобританії. І не до Польщі. Він їздив, звісно, що до Московії. І очолював інститут післядипломної освіти у Львові. І саме цей інститут післядипломної освіти, я не знаю, як його тепер названо, можливо, якийсь смарт там черговий. Саме в тому інституті післядипломної освіти, на чолі із Шияном, на чолі з Хобзеєм, на чолі з Грінєвіч, заколотили так звані інтеграційні курси, коли українську літературу було злито з зарубіжною літературою. Коли було задання, увага, яке ми зупинили, коли було задання, саме так, задання, не завдання, злити навіть українську літературу із українською мовою. Коли історію України було злито, знаєте, з чим? З всесвітньою історією. І саме це здійснювалося все під керівництвом ось цього Шияна. І саме цей інститут післядипломної освіти був тим кублом знищення паростків української національної освіти. І ще один навчальний заклад був платформою для цієї диявольщини у нашій освіті. Він називається, звичайно, Український католицький університет. Тобто антиукраїнський, антикатолицький і проти університет, зомбування душ і лапач душ дітей. Звісно, що в цьому всьому взяла участь така собі депутат Піпа. Це та депутат Піпа, яку обрали на Сихові у нас наші прекрасні виборці, яка казала, що Фаріон треба карати. Фаріон треба карати за те, що Фаріон сказала, що в Збройних силах України треба що робити? Виконувати закони. Бо якщо ми не виконуємо законів, ми не будемо діяти правильно. І це не можна назвати ні армією, ні державою, якщо не виконують закони. Чи не так, Піпочка? Так от, компанія зібралася дуже класна. Шиян, Піпа, а ще одна вершина тут. Генеральний директор директорату шкільної освіти. Ви посмакували цю назву? Генеральний директор директорату шкільної освіти. Ні, ну генеральний. Я так зрозуміла, що в цього хлопа, який став генеральним директором директорату шкільної освіти, на голові виросла корона. Прізвище його Ігор Хворостяний. От він український філолог. І знаєте, які він видає підручники? От послухайте, які він видає підручники. З якоїсь він там освіторії, він видає так. Онлайн-освіта, ед-ера. Він стає там, став там співавтором і лектором двох безкоштовних, звісно, що онлайн-курсів, тобто курси в лайні, в онлайні. Так? Курси називаються так. Лайфхаки з української мови. Нормально, правда? Лайфхаки з української мови. І лайфхаки з української літератури. Це пропонує дипломований викладач з української мови і літератури. Не поради з української мови і літератури, а лайфхаки з української мови і літератури. Отже, я не можу далі вже більше про це говорити. Тобто ви зрозуміли, що за мильною бульбашкою з названою з трьох букв НУШ криється насправді повний і абсолютний підрив нашої освіти. Тому, коли будемо віддавати своїх дітей, пильнуємо, що їм там говорять, і допомагаємо нашим притомним вчителям, які, звісно, ще не всіх знищила НУШ, учити наших дітей, щоб ці вчителі знаходили способи,
як триматися за національні основи нашої освіти. І щоб їх вантажили не компетентностями, а щоб їх вантажили, власне, тим, як дитина може свої знання застосувати на практиці. Сподіваюся, що НУШ остаточно і назавжди упокоїться, бо вона не має жодної перспективи ні з такими реформаторами за змістом, ні за суттю. Переможемо. І не таких здолаємо, і не таких витримаємо, а вперто будемо робити свою роботу в системі освіти. Слава нації! Смерть ворогам! І, звичайно, оскільки ми з вами говорили про лайфхак від хворостяного, то я пропоную, я свої книжки не виставляю зазвичай на лот, так? Але оскільки в цій моїй монографії проаналізовано, що таке фасилітатор, що таке коуч, що таке т'ютор, що таке ментор і ще ціла купа інших матюків, тут і ті матюки також проаналізовані. І що таке лайфхак, і що таке хедлайнер, і що таке локдаун, блекаут і все це решта, то, будь ласка, купивши цю монографію, купивши цю монографію, ви допоможете Збройним силам України. Тобто пишете мені на електронну пошту свою суму, яку ви пропонуєте, мінімум 1000 гривень. Хто пропонує більше, цьому книжку з дарчим підписом надсилаю, а кошти ви скеровуєте на потреби бригади Рубіж. Ось так, не будьте т'юторами, фасилітаторами, менторами, коучами. Будьте наставниками, виховниками, вчителями і прекрасними українськими школярами. Слава нації, смерть ворогам!